Більшість людей люблять отримувати подарунки. Біблія говорить, що Господь пропонує нам значно кращий подарунок, ніж ми собі можемо уявити. В Євангелії від Луки в 11 розділі записані слова, сказані Ісусом Христом. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. Дух Святий робить реальністю присутність Ісуса Христа в нашому житті. Бог обіцяє нам подарувати Святого Духа по своїй великій любові до нас. Все, що необхідно нам зробити, попросити про це Бога. Чи звертались ви до Господа з проханням, що Він подав вам Святого Духа? Якщо ні, то такий час настав сьогодні. Зробіть так, щоби обітниця з Євангелії від Луки виповнилася у вашому житті.